Розділ п'ятий. Як князь барсанув снідав лейципськими жайворонками та гданською золотою горілкою, як йому на Кашемірові штани сіла масна пляма, і як він таємного експедитора Цинобера зробив таємним радником в особливих справах. Книжка з малюнками доктора Проспера Альпануса. Як один швейцар укусив студента Фабіана за палець, як той надів сюртук із шлейфом, і як його за те висміяно. Бальтазарова втеча. Нема чого довше приховувати, що міністр закордонних справ, при якому пан Цинобер заступив на посаду таємного експедитора, був нащадком того барона протекстатуса фон Моншайна, який у книзі турнірів та хроніках надаремне шукав родовід феї Роже Бельверде. Він звався, як і його предок. Претекстатус фон Моншайн мав найкращу освіту, найприємніші звички, ніколи не плутав. Мене і мені вам і вас виводив своє ім'я французькими літерами чи до того розбірливим письмом і навіть часом працював сам. Переважно як була погана погода. Князь Барсанув, один із наступників великого Пафнутія, ніжно любив його, бо той на кожне питання мав готову відповідь. У години відпочинку грав з князем у скраклі, добре розумівся на грошових справах і танцював гавот як ніхто. Трапилось так, що барон претекстатус фон Моншайн запросив князя на сніданок із лейпцігських жайворонків та на чарку гданської золотої горілки. Прийшовши до Моншайна, Князь застав у передпокої між кількома приємними дипломатичними особами і малого цинобера, який, спираючись на паличку, лупнув на князя своїми оченятами і, не звертаючи більше на нього уваги, став запихатися смаженим жайворонком, якого щойно поцупив зі столу. Помітивши малюка, князь ласкаво усміхнувся. До нього і запитав міністра, Моншайне, хто той невеличкий, приємний, розумний юнак у вашому домі? Чи це не він часом так чудово складає і таким прекрасним письмом пише мені доповіді, які я почав отримувати від вас? Він самий вельможний пане, відповів Моншайн. Доля послала мені в його особі найрозумнішого і найздібнішого працівника. Цей достойний юнак зветься Цинобер. Я уклінно вам його рекомендую будьте до нього ласкаві й прихильні, мій дорогий князю. Він лише кілька днів як працює в мене. А тому? озвався один гарний юнак, наблизившись до князя. А тому, коли ваша ясновельможність дозволить мені зауважити, мій малий колега нічогісінько ще не надіслав, а доповіді, яким випало щастя звернути на себе увагу вашої ясновельможності, складав я. Чого вам треба від мене? звернувся до нього князь. А цинобер, що чавкаючи, жадібно вминав жайворонка, Тим часом підійшов до князя в притул. Доповіді так і справді писав той юнак, що звернувся був до князя, але князь знов крикнув Чого вам треба? Ви, мабуть, і пера в руках не тримали. Та ще й тут, біля самого мене, жерете смажених жайворонків. Навіть мушу зауважити на превелику свою досаду, посадили масну пляму. На мої кашемірові штани. До того ж бридко чвакаєте, е ж. Все це переконливо свідчить, що ви зовсім нездатні до дипломатичної діяльності. Йдіть собі, любенько, додому і не навертайтесь мені на очі. Хіба що принесете якийсь добрий засіб вивезти пляму на моїх штанях? Тоді я, може, стану знову до вас ласкавіший. І, звертаючись до Цинобера, промовив такі юнаки, як ви, шановний Цинобере, окраса вітчизни. Вони заслуговують на те, щоб володрі їх відзначали. Ви будете таємним радником в особливих справах. Найкрасніше дякую. Рохнув синобр, ковтаючи останні шматоки, витираючи пику обома руками. Найкрасніше дякую. Це для мене ніщо зроблю все як слід. Чесна самовпевненість, промовив князь, підвищивши голос. Чесна самовпевненість свідчить про внутрішню силу, що має бути притаманна достойному державному діячеві. І сказавши цю сентенцію, князь випив чарку золотої гданської, яку міністр власноручно подав йому і яка йому дуже припала до смаку. Нового радника посадовили між князем і міністром. Він жер, як не в себе, жайворонків, пив малагу і гданську впереміш, рохкав, бурмотів крізь зуби, і через те, що ледве виглядав за столу кінчиком гострого носа, дуже вимахував ручками й ніжками. Після сніданку князь і міністр сказали цей таємний радник в особливих справах справжній англієць. У тебе сказав Фабіан своєму притливі Бальтазарові, в тебе такий радісний вигляд, очі твої аж світяться. Ти почуваєш себе щасливим? Ах, Бальтазаре, ти сниш, мабуть, чудесний сон. Але як приятель, я мушу тебе збудити. А що таке? Що сталося? стурбовано спитав Бальтазар. Так, вів далі Фабіан, так я мушу тобі все сказати. Тільки не впадай у розпач, мій друже. Пам'ятай, що, хоч, можливо, жодне лихо в світі не вражає так боляче, як це, але й не забувається так легко. Кандіда. На бога. скрикнув, жахнувшись, Бальтазар. Кандіда, що з нею? Її вже немає на світі, вмерла. Заспокойся, сказав далі Фабіан. Заспокойся, мій друже. Не вмерла твоя кандида, але для тебе все одно ще вмерла. Знай же, що малюк цинобр став таємним радником і, нібито вже заручений з кандідою, яка бозна чого до нестями закохалась у нього. Фабіан думав, що Бальтазар. Вибухне розпачливими прокльонами і скаргами. Але він натомість промовив спокійним голосом коли це й усе, то ще не така біда, щоб я засмутився. Хіба ж ти вже не кохаєш Кандіди? — запитав Фабіан, страшенно здивований. Кохаю, відповів Вальтазар. Як не кохати такого ангела, такої чудової дівчини? Кохаю від щирого серця. З усією пристрастю, яка тільки може вибухнути в молодечих грудях. І знаю, ах, добре знаю, що й кандіда мене кохає. Тільки проклятущі чари оплутали її, але скоро я порву відьмакові пута, скоро знищу страховисько, яке її бідолашну морочить. І Бальтазар докладно розповів приятелеві. Про дивного чоловіка, якого він зустрів у лісі в чудернацькій кареті. Бо відколи груди його пронизав яскравий промінь з головки ціпка, він відчув певність, що цинобер не хто інший, як нікчемний відьмак, силу якого знищить той чоловік. Але ж Бальтазаре. вигукнув фабіан, коли той закінчив. Бальтазаре. Як тобі могла спасти на думку така дивовижа, така нісенітниця, чоловік, якого ти вважаєш за чарівника, не хто інший, як доктор Проспер Альпанус, що живе недалечко від міста у своїй віллі. Щоправда, про нього йдуть дивні чутки і його вважають мало не другим Каліостро, але то його власна вина. Він полюбляє, скажімо, Огорнути себе в містичний морок, удавати, що йому відомі найглибші таємниці природи, що йому підвладні незнані сили. До того ж він великий дивак. Наприклад, його карета так химерно зроблена, що людина з палкою жвавою уявою, як хоч би в тебе, мій друже, легко може сприйняти її заявище з якої-небудь безглуздої казки. Отож слухай. Його кабріолет має вигляд мушлі і скрізь посріблений, а поміж колесами вміщено катеринку, що сама грає, як тільки закрутяться колеса. Той, кого ти вважав за срібного фазана, насправді був його маленький, одягнений у біле візник, так само його розкрита парасолька здалася тобі крильми золотого жука. Своїм білим конячкам він звелів приробити великі роги, щоб вони мали казковий вигляд. Єдине, що доктор справді має, гарного іспанського ціпка з чудовим блискучим кристалом, прилаштованим зверху замість головки. Про дивну дію того кристала розповідають, а може, і вигадують багато всіляких байок. Промінь його, Ледве чи витримає око. А коли доктор закриває його тонким серпанком, тоді, пильно вдивившись у нього, можна побачити, як у гнутому дзеркалі ту людину, образ якої ти носиш, глибоко в своєму серці. Справді? перепитав бальтазар, справді так кажуть. А що ще розповідають про доктора Проспера Альпануса? Ет, відповів Фабіан, краще не проси, щоб я тобі розповідав усі ті дурні байки та вигадки. Ти ж знаєш, що й досі є ще навіжені люди, які всупереч здоровому глуздові вірять у так звані дива з нікчемних бабських казок. Признаюся тобі, перебив його Бальтазар, що я й сам належу до тих навіжених, без здорового глузду людей. Посріблене дерево, зовсім не те, що блискучий прозорий кристал. Катеринка звучить не так, як гармонія, срібний фазан не візник і парасолька, не золотий жук. Або дивний чоловік, якого я зустрів, не просперальпанус, що про нього йде тепер мова, або доктор справді володіє надзвичайними таємницями. Аби тебе, сказав Фебіан, аби тебе цілком вилікувати від химер, буде найкраще, коли я поведу тебе просто до проспера Альпануса. Тоді ти на власні очі побачиш, що пан доктор звичайнісінький лікар і що він не виїжджає на прогулянку з однорогами, срібними фазанами та золотими жуками. Ти, мій друже, сказав Бальтазар, радісно блиснувши очима, ти, мій друже, висловив найщиріше бажання моєї душі. Зараз же рушаймо в дорогу. Незабаром вони вже стояли перед грачастою брамою парку, посеред якого була вілла доктора Альпануса. Як же нам увійти туди? спитав Фабіан. Я думаю, треба постукати, відповів бальтазар і взявся за металевий молоток, що висів біля самого замка. Щойно підняв він молоток, як почувся якийсь підземний гуркіт, наче далекий грім, що завмер десь, немов у бездонній глибині. Грачаста брама помалу відчинилась, вони увійшли і попростували довгою широкою алеєю, в кінці якої побачили віллу. І ти відчуваєш тут? запитав Фобіан, щось надзвичайне, чарівне? Я думаю, відповів Бальтазар, що грачаста брама все ж таки відчинилась не дуже звичайно. І потім не знаю чому, мені все тут видається таким чудесним, просто магічним. Де ще є в околиці такі прекрасні дерева, як у цьому парку? Еге ж, багато дерев і кущів мають он які блискучі стовбури та смарагдове листя, напевно, вони з чужих невідомих країн. Фабіан помітив дві жаби надзвичайної величини, що від самої брами скакали обабічних. Добрий мені парк. вигукнув Фабіан, коли в ньому вводиться така погань. І він нахилився по камінь, щоб жбурнути його в кумедних жаб. Та обидві вони стрибнули в кущі, втупившись звідти в нього блискучими, людськими очима. Ну, стривай же. крикнув Фабіан, націлився в одну жабу і кинув каменя. Але тієї миті якась. Приземкувата бридка жінка, що сиділа на дорозі заквакала нахаба, жбурляє камінням у чесних людей, що важкою працею заробляють собі на шматок хліба. Ходімо, вже ходімо. з жахом промурмотів Бальтазар, що добре бачив, як жаба перекинулась у стару жінку. Один лиш погляд у кущі переконав його, що й друга жаба, перекинувшись у маленького чоловічка, ретельно взялася виполювати бур'ян. Перед домом був прекрасний зелений моріжок, на якому паслися обидва однороги, а в повітрі бриніла ніжна музика. Ти бачиш, ти чуєш? запитав Бальтазар. Я бачу тільки, відповів Фабіан, двох білих конячок, що пасуться на траві, а бринить, мабуть, десь Еолова арфа. Чудова, проста архітектура не дуже великого двоповерхового будинку захопила бальтазара. Він смикнув за шнурок дзвінка, двері зразу ж відчинились, і перед юнаками замість швейцара. З'явився великий, схожий на страуса, золотавий блискучий птах. Ну, глянь, сказав Фабіан Бальтазарові, глянь, яка безглузда ліврея. Коли й захочеш дати хлопцеві на чай, то де ж у нього руки, щоб засунути гроші в кишеню? Він обернувся до страуса, схопив його за блискуче, пухнасте пір'я, що висіло з вола під дзьобом. Як пишне жабо, і сказав будьте ласкаві доповісти про нас панові доктору, дорогий друже. Але Страус промовив лише квір. і дзьобнув Фабіана за палець. Ах, хай йому чорт. крикнув Фабіан. «Це такий справді видно проклятий птах. Тієї ж миті відчинилися хатні двері. І назустріч друзям вийшов сам доктор, маленький, худенький, блідий чоловік. Він був у невеличкій оксамитовій шапочці, з під якої спадали довгі пригарні кучері, в довгім індійськім убранні кольору вохри, в маленьких червоних чобітках, зі шнурівкою облямованих чи то хутром, чи, може, пером якої птиці, не можна було розпізнати. Обличчя в нього було спокійне, навіть добродушне, тільки як придивитись до нього пильно, зблизька, то часом здавалося, ніби з нього, мов із скляного футляра, виглядає ще одне маленьке личко. Я побачив, сказав тихо, трохи протягло, з приємним усміхом проспер Альпанус. Я побачу вас, мої панове, ще з вікна. Я вже наперед знав, принаймні про вас, любий добродію Бальтазаре, що ви приїдете до мене. Отже, прошу ласкаво ходімо зі мною. І проспер Альпанус повів їх до високої круглої кімнати, позавішуваної блакитними запонами. Через пророблене в стелі вікно. Світло падало просто на блискучий, глянцований мармуровий столик, що стояв посеред кімнаті на Сфінксові замість лапок. Більше в кімнаті не видно було нічого особливого. Чим можу вам служити? запитав проспер Альпанус. Тоді Бальтазар набрався відваги і розповів усе, що сталося з малим Цинобером. Відколи той уперше з'явився в Кереписі і на закінчення сказав, як у нього виникла тверда впевненість, що тільки він проспер Альпанус, є той добродійний маг, який покладе край негідним і мерзенним чаром Цинобера. Проспер Альпанус глибоко замислився. Нарешті, аж через кілька хвилин. Він сказав поважно, притишивши голос. З вашої розповіді, Бальтазаре, видно, що малий цинобр, напевне, оточений якимись таємницями. Але ж треба найперше знати ворога, з яким доведеться боротись, знати причину тих чарів, що їх треба знищити. Можливо, малий цинобер не хто інший. Як домовик коренячок. Зараз побачимо. Проспер Альпанус смикнув за один шовковий шнурок, що їх повно спускалося зі стелі. Одна запона зашурхотіла, розсунулась, відкриваючи великі фоліанти всі в позолочених палітурках, і донизу спустилась легесенька гарна драбинка з кедрового дерева. Проспер Альпанус. Піднявся нею вгору, витяг із горішньої полиці один фоліант і поклав його на мармуровий столик, старанно обмахнувши з нього порох чималим віничком із блискучого павиного пір'я. У цьому трактаті йдеться про домовиків коренячків. Вони всі тут намальовані. Можливо, ви знайдете між ними й свого ворога цинобера? Тоді він попаде в наші руки. Коли Проспер Альпанус розгорнув книгу, приятелі побачили в ній безліч чітких кольорових гравюр найхимерніших потворних чоловічків із найбезглуздішими пиками, які тільки можна собі уявити. Але тільки но ну, Проспер торкнувся одного з них у книзі, як той ожив, вискочив з аркуша на мармуровий стіл. І почав кумедно втішно танцювати, ляскати пальчиками й виробляти кривими ніжками піруети, антраша, ще й приспівувати квір квап. пір пап. Аж поки проспер не схопив його за голову і не поклав назад в книгу, де він скоро сплющився і обернувся на кольоровий малюнок. У такий спосіб вони переглянули всі грав'юри. Але хоч. Бальтазарові часто хотілося крикнути ось він. ось це нобр. Та придивившись пильніше, він на великий свій жаль мусив визнати, що то зовсім не цинобер. Дуже дивно, сказав проспер Альпанус, передивившись усю книжку до кінця. Може, він який небудь гном? Подивимось, і він Надзвичайно спритно поліз знову на кедру в драбинку, дістав другий фоліант, старанно витер із нього Порох поклав на мармуровий столик і розгорнув його. У цьому творі йдеться про гномів. Можливо, ми впіймаємо тут цинобера?» Друзі знову побачили безліч чітких кольорових гравюр з огидними рудими потворами. І тільки но проспер Альпанус їх торкався, як вони починали плаксиво нарікати, і нарешті важко виповзали з книжки на мармуровий стіл, стогнали, охкали, аж поки доктор знов не вкладав їх у книжку. Але й тут Бальтазар не знайшов Цинобера. Дивно. Дуже й дуже дивно, сказав доктор і глибоко задумався. Королем жуків, повів далі він, королем жуків він не може бути, бо той мені добре, відомо, перебуває тепер в іншому місці. Павучим маршалом також, ні, бо павучий маршал, хоч правда, й бридкий, але розумний і спритний. Живе з своїх рук, не привласнюючи собі чужої праці. Дивно, дуже дивно. Він знов кілька хвилин помовчав, і тепер стало виразно чути всілякі чудні голоси то окремі звуки, то цілі хвилі акордів, що бриніли навколо. У вас тут звідусюди чутно приємну музику, любий пане докторе. Сказав Фабіан. Але Проспер альпанус, здавалося, зовсім не звертав на Фабіана уваги. Він тільки бальтазара не спускав з очей. Простягнувши до нього руки, він ворушив кінчиками пальців, ніби хотів скропити його невидимими краплями. Нарешті доктор схопив Бальтазара за руки і мовив поважно й ласкаво. Тільки найчистіша співзвучність психічних принципів, за законом дуалізму, сприятиме операції, яку я зараз почну. Ідіть за мною. Друзі пройшли за доктором через кілька кімнат, де не було нічого особливого, хіба що кілька дивовижних тварин, які читали собі, писали, малювали танцювали тощо. Нарешті перед ними відчинилися дві часті двері, і приятелі зупинились перед щільною завісою, за якою проспер Альпанус зник, залишивши їх у цілковитій темряві. Аж ось завіса розсунулась, і друзі опинились, як їм здалося, в округлій залі, де розливалося магічне притьмарене світло. Коли вони поглядали на стіни, то їхній погляд ніби губився в неозорих зелених гаях, на квітучих луках із зіркотливими струмками й джерелами. Таємничі, невідомі пахощі клубочились у повітрі, і наче доносили солодкі звуки гармонії. Просперальпанус з'явився одягнений у все біле, як брамін, і поставив посеред зали. Велике кругле кришталеве Свічадо, накинувши на нього серпанок. Підійдіть, сказав він глухим урочистим голосом. Підійдіть до цього Свічада Бальтазара, Спрямуйте всі свої думки на кандіду, побажайте від усієї душі, щоб вона. З'явилась вам тієї миті, яка тепер існує в просторі часі. Бальтазар зробив так, як йому наказано. Тим часом проспер Альпанус став позаду і почав обома руками описувати круг нього кола. Минуло кілька секунд, і з Світчада знявся блакитний дим Кандіда. Мила кандіда з'явилася там у всій своїй красі і розповні життя. Але поруч із нею, зовсім близько, від неї сидів бридкий цинобер, тиснув їй руки, цілував її, а кандіда обіймала однією рукою потвору й пестила його. Бальтазар мало не крикнув та проспер Альпанус міцно схопив його за плечі. І крик завмер у нього в грудях. Спокійно, тихо сказав проспер. Спокійно, Бальтазаре. Візьміть ось цього кийка і налупцюйте чувару, але не руште з місця. Бальтазар так і зробив і задоволено побачив, як малюк скорчився, скрутився, впав додолу. Він люто скочив уперед. Але видиво розпливлося в тумані і в диму, а проспер Альпанус рвонув оскаженілого бальтазара назад, крикнувши Годі. Коли розіб'єте магічне свічадо, то всі ми пропали. Ходімо на світло. Друзі з докторового наказу покинули залу і вийшли до сусідньої світлої кімнати. Слава богу. вигукнув фабіан. Слава богу, що ми вийшли з проклятої зали. Задушливе повітря так стиснуло мені серце, а ще й ці дурні штуки, які я ненавиджу всією душею. Бальтазар хотів відповісти йому, але до кімнати увійшов Проспер Альпанус. Тепер, сказав він, тепер ясно, що потворний цинобер – і не коренячок, і не гном, а звичайнісінька людина. Але про нього дбає якась таємна чарівна сила. Вгадати її мені ще не пощастило, тому я поки що не можу вам допомогти. Завітайте до мене незабаром знов, бальтазаре, ми тоді вирішимо, що робити далі. До побачення. Отже, сказав Фабіан, підступаючи до доктора, отже, ви чарівник, а не можете подолати малого жалюгідного цинобера. То знайте ж, що я вас вважаю разом з усіма вашими кольоровими малюнками, ляльками, магічним свічадом, з усім вашим безглуздим причандаллям за справжнього шахрая. Закоханого Бальтазара. Що грає вірші, ви можете морочити, Але зі мною у вас нічого не вийде. Я освічена людина і не визнаю жодних чудес. Вважайте мене, сказав Проспер Альпанус. Засміявшись голосніше і щиріше, ніж від нього можна було сподіватися, вважайте мене, за кого хочете. Але, хоч я й не справжній чарівник, проте знаю деякі гарні штуки. З віглебової магії або з якоїсь іншої, вигукнув Фабіан. Ну, куди вам до нашого професора, Моша Терпіна? Ви з ним не зрівняєтесь, бо він чесний чоловік і завжди показує нам, що все відбувається природно. Він не оточує себе таємничим причандаллям, як ви, пане докторе. Ну, а тепер моє вам шанування. Ну, сказав доктор, невже ви такі розгнівані і підете від мене? І він погладив кілька разів фабіанові руки від плеча до зап'ястків. Тому стало якось прикро, і він збентежено вигукнув що ви робите, пане докторе? Ну, ідіть уже собі, панове, сказав доктор. Ви, пане бальтазаре, сподіваюсь, незабаром прийдете до мене. Ми зарадимо вашій біді. Ви не дістанете ані гроша на чай, мій друже. гукнув Фабіан до золотавого швейцара і схопив його за жабо. Але той знов нічого не сказав, лише квіркнув і вдруге дзьобнув Фабіану в палець. Тварюко. скрикнув Фабіан і вибіг з будинку. Обидві жаби негайно з'явилися знову і чемно відпровадили друзів до самої грачастої брами, яка, глухо загуркотівши, відчинилась, потім зачинилась за ними. Я не розумію сказав бальтазар, ідучи дорогою позад Фабіана. Зовсім не розумію, брате, що це сьогодні на тобі за дивний сюртук з такими страшенно довгими полами й коротенькими рукавами. Фабіан глянув на себе і вражено побачив, що його коротенький сюртук ззаду подовшав до самої землі, зате рукави підскочили аж до ліктів. Сто кіп чортів. Що ж це таке? вигукнув він і почав натягувати та обсмикувати рукави. Спершу було ще сяк так, але тільки но вони перейшли міську браму. Рукави, хоч як він їх обсмикував та натягував, підскочили знову, аж до самих плечей, оголивши Фабіанові руки, а ззаду волочився шлейф, що чимраз довшав. Усі зустрічні зупинялися й мало не лопали з реготу, а дітлахи цілими юрмами бігли за ним, радісно галасуючи, глузували з довгої ряси, смикали і рвали її з усіх боків. А коли Фабіан наважився знов оглянутись, то побачив, що шлейф не тільки не вкоротився, а став ще довший. Люди на вулиці реготали й кричали все дужче. Аж поки нарешті фабіан, мало не збожеволівши, не вскочив у якийсь дім. Тієї ж миті зник і шлейф. Бальтазар не мав часу довго чудуватися з фабіанових дивних чарів, бо референдарій Пульхер, схопивши його, затяг якнайдалі в провулок і сказав Чого ж ти й досі не втік? Чого прилюдно вештаєшся? Коли за тобою гоняться з наказом про арешт. А що таке? Про що ти говориш? запитав украй здивований Бальтазар. Тебе так далеко, вів далі референдарій, тебе так далеко завели шалені ревнощі, що ти порушив хатнє право, вдерся в дім моша, терміна, напав на цинобира, коло його нареченої і мало не до смерті налупцював. Потворного малюка. «Схаменися — Схаменися. закричав Больтазар. Та ж мене цілий день не було в кереписі. Це нахабна брехня. О, тихше, тихше, мовив Пульхер. — Лише Фабіанова безглузда витівка отой шлейф урятує тебе. І ніхто не зверне тепер на тебе уваги. Мерщій тікай від ганебного арешту, а все інше. Ми вже якось уладнаємо. Тобі тепер не можна з'являтися додому. Дай мені ключі. Я тобі все перешлю. Швидше йди до Гох якобсгайма І референдарій потяг Бальтазара безлюдними провулками за браму в село Гох якобсгайм де знаменитий учений Птоломеос Філадельфус писав свою надзвичайну книжку. Про невідоме плем'я студентів.